Просторий одяг, по кісточки заховане волосся, видно лише обличчя та долоні. Хіджаб – не головний убір, а стан душі. Хіджаб – це свобода моєго вибору. Тобто мене ніхто із спільноти мене не може обов'язати одягнутися в якусь іншу одежду. Тобто це мій вибір, і я його соблюдаю свободно. Жінки Ісламського культурного центру у Дніпрі вирішили відсвяткувати Міжнародний день хіджабу. Кожна мусульманка зобов'язана соблюдати хіджаб, і хіджаб – це не тільки головний убір, а повний образ, тобто повний наряд, який відповідає определеним условиям. Це предписання, яке предписано їй в священній книгі, обов'язаність її. Повинна бути широка одежда, яка не прозрачна, не показує, тобто, кожу. Мета щорічної акції – спростувати стереотипи про жінок у хіджабі. Жінка в ісламі не обмежена тільки хатою, дітьми, і що чоловіки не мають мети. Може, не всі, але чоловіки в ісламі не мають мети обмежити жінку. Одна з останніх перемог восени 2019 року жінкам у хіджабі дозволили фотографуватися на документи. Ще одна перемога – фігуристці. Захрі Ларі дозволили в хіджабі виступати на спортивних змаганнях. Раніше фігуристи не мали права виступати в головних уборах і в прикрасах крупних, тому що вони могли впасти, могла бути травматизація, але для неї ці правила трохи змінили, і вона виступала у хіджабі. Як правильно покрити голову, розповідає і показує Саджита. Спочатку одягаємо як шапочка, щоб волосся держались, щоб під платком вони як не виходили. Разновидность платка, то есть, есть от стран зависит. То есть, в Украине это, ежедневно, это, то есть, самый обычный платок, там, да, то есть, под одежду выбираем. Закрепляем иголками, кто-то булавками, кто-то есть магниты, магнитами закрепляют. То есть, кому как удобно. Хіджаб вважають неповноцінним, якщо його не доповнити відповідним одягом. Це плаття, всі вони називаються абаї, тобто це як широкий рукав. Він основно буває чорного цвіту, однотонний, або ж от як тут, тобто це більш праздничний. Це просто як плаття одягається, можна одягти верх плаття, да? Там є деякі дівчатки, як одягають знизу однотонний, да? Або там якесь плаття, да? Тобто, або сарафан, і зверху як накидку можна його використовувати. Анастасія вже рік, як прийняла іслам, і півтора носить хіджаб. На вулицях Дніпра їй доводилося зустрічати різні погляди і вслід чути різні вигуки. Буває, що в день тобі можу три рази сказати, ой, збіжала, там, батареї прикують, або ще щось. А буває, що зовсім ніхто, або дуже навіть дружелюбно до тебе відноситься. Саме, мабуть, це коли кричали вслід, ти вже проходиш, ти не звертаєш увагу, а тебе кричать, да ти взриваєш, і взагалі ці мусульмани. Да, бувало таке. Оператор непомітно знімає, як Анастасія у хіджабі просить підказати дорогу. Агресивно не реагує ніхто, але... По-разному. Хтось спокійно не звертає увагу, а хтось навіть не хотів відповідати просто. Натомість Віра ніколи досі не зустрічала агресію, коли йшла вулицею у хіджабі. Як правило, це інтерес. Ти виглядаєш трохи незвично, і люди просто дивляться. Це не значить, загроза, ні, ніколи. Бувало таке, що люди показували, там, це красиво. У світі існує тепер мода на хіджаб. Модельєри дивують різними кольорами та формами, створюють цілі колекції стилізованого одягу і вдягають його потім не лише на подіум, а й в повсякденному житті. Оля Василець, Валерія Краснова, Руслан Герасименко та Олександр Неумов. Новини 9 каналу.